8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Російсько-окупаційні війська 20 разів обстріляли оборонні укріплення українських армійців. Здебільшого вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Найбільше вогневих атак на Маріупольському напрямку. На півдні Донеччини було неспокійно і сьогодні. Окупанти обстрілювали Павлопіль. Українська розвідка повідомила про одного ліквідованого та двох поранених бойовиків. Нова техніка для фронту. Харківське конструкторське бюро імені Морозова передало українському війську перші 7 БТР-4 з нової вітчизняної броні. Спецсталь пройшла контроль та випробування на всіх етапах виробництва і відповідає найвищим світовим стандартам. Корпуси БТР-4 виготовлені на Лозівському ковальсько-механічному заводі. На сьогодні у виробництві близько 40 таких корпусів. Директорові Державного конструкторського бюро артилерійське озброєння вручили підозру в розтраті бюджетних грошей. Про це повідомила прес-служба Київської місцевої прокуратури. Розмір збитків – близько 1,5 мільйона гривень. За даними слідства, чиновник придбав обладнання для підприємства за завищеною ціною. Жителів столичного Печерська вночі налякали звуки, схожі на вибухи. Інформація про інцидент почала з'являтися в соціальних мережах близько 10-ї вечора. На місце події викликали вибухотехніків, швидку, рятувальників, поліцейських. Правоохоронці з'ясували, що причина гучного ляскоту – замикання силового кабелю. Небезпечну ділянку обгородили та оглянули слідчі. Глухі хлопці були. От, наверное, із-за того, що воно під землею там хлопало. Я під'їхав, там стояла поліція, були хлопки. 3-4 хлопки було. Один сильніший, а потім такі інші чуть слабші. Ми підійшли, поліція сказала, туди не підходити. Сталося коротке замикання силового кабелю, в зв'язку з чим здувся асфальт під ним. Ну, тобто був невеликий поштовх в зв'язку з коротким замиканням. Після чого прибули комунальні служби, обесточили його. Серійні вбивства у Кривому Розі. У дворі приватного будинку поліція знайшла 5 трупів. Убивць затримали, один із них перебував у міжнародному розшуку. Деталі у сюжеті Олени Мендалюк. Масові вбивства відбувались у цьому непримітному будинку на околиці Кривого Рогу. Тут усе подвір'я перекопали слідчі. Знайшли тіла 4 чоловіків та жінки. Наймолодшій жертві 29 років. Улітку батько повідомив у поліцію про зникнення сина. Тиждень тому знайшли тіло зниклого і можливого вбивцю. Розпочавши негласні слідчо-розшукові дії, ми вийшли на ймовірного підозрюваного у скоєнні вбивства. Цей чоловік затриманий, він є громадянином іншої держави. Убивцею виявився росіянин. Він перебував у міжнародному розшуку. Його звинувачували у скоєнні серії тяжких злочинів на території Російської Федерації. Останнім часом проживав у товариша в Кривому Розі. Друга також затримали як спільника. Сусіди кажуть, живе тут з півроку, має кримінальне минуле. За ґратами провів 30 років. Що знаю, що у нього не одна ходка за плечами. От і все. То, що були п'янки там такі, це кажу йому. За інформацією поліції, вбивства розпочалися навесні цього року. Саме тоді тут і оселився затриманий. Сусідів історія шокувала. Кажуть, як пиячили, чули. Але навіть подумати не могли, що за парканом масово вбивають людей. Я нічого не слышав. Ніяких шумов, ніяких криків. Тому я не знаю. Тіло зниклого сина батько впізнав, решта 4 жертви теж ідентифіковані, але їхні особи не розголошують, поки всіх не впізнали родичі. Попередньо всі загиблі були або задушені, або вбиті ударом по голові битою. Попередньо все це відбувалось під час вживання алкогольних напоїв на ґрунті виниклих конфліктів і після вже вбивства з метою уникнення покарання вони ховали тіла на городі. Обох підозрюваних 29-річного росіянина та 65-річного жителя Кривого Рогу затримано. Зараз вони в слідчому ізоляторі. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Олена Мандалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Український моряк Михайло Зубицький сьогодні повернеться додому з піратського полону. Про звільнення українця повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Зубицький був членом екіпажу швейцарського судна «Гларус», захопленого піратами біля берегів Нігерії наприкінці вересня. Очільник МЗС подякував усім, хто долучився до звільнення моряка.
Ну, а тим часом нігерійські пірати знову напали на корабель. За 60 морських миль від африканського узбережжя було захоплено судно, що йшло під німецьким прапором. Нападники піднялися на облавок і забрали з собою 13 моряків. За даними польських ЗМІ, серед них 2 філіппінці, 1 українець та 8 поляків. Викрадення земляків підтвердило МЗС Польщі. У курортній затоці під Одесою не вщухає скандали з забудовою піщаних пляжів. Нагадаю, це рішення депутатів селищної ради обурило місцевих жителів. Вони прийшли до народних обранців поставити свої запитання. Чи вдалося, бачив Андрій Анастасов. Жителі затоки прийшли на сесію селищної ради. З'ясувати в депутатів, чому пізно ввечері 11 жовтня таємно від людей ті провели сесію та затвердили план, що передбачає забудову пляжів приватними особами. Але з невідомих причин депутати не з'явились. Із 13 обранців у залі лише один. Кворума нет, поэтому я открыл сессию, но так как этот, я ее и закрываю. Люди обурені, нагадують, таємній сесії передували громадські слухання щодо узбережжя. Частина громадян взагалі туди не потрапила, не пускали тітушки. Інші уперше побачили документацію на стінах. Причому термін подання зауважень до цих проєктів становив лише один день. Я, наприклад, стою ось тут в коридорі, мені нічого не зрозуміло і не видно. Так як я цю карту бачу перший раз перед глазами, для мене тут дуже багато питань. Слухання проводив ось цей чоловік, Дмитро Кукал, начальник земельного відділу селищної ради. Намагаємось запитати в нього, як протягом одного дня можна вивчити складні креслення та ще й подати свої пропозиції. Але посадовець від нас просто тікає. А от селищний голова відповідає, законодавство чітко не визначає, скільки часу документи може вивчати громада. Мовляв, сказано протягом місяця. А цю фразу в затоці розтлумачили по-своєму. Тобто, один день або 10 днів там не указано. Може в один день, а може бути і в місяць. Місцеві жителі тим часом не знають, що й робити. Побоюються, що депутати знову зберуться на таємну сесію і почнуть розподіляти земельні ділянки під забудову вже конкретним особам. А на сьогоднішній день я більше, ніж впевнена, що технічна документація вже розроблена. Осталось тільки останній шаг. Присвоїти кадастрові номери і роздати людям, які вже обілечені, які вже заплатили за ці землі. Нагадаю, йдеться про півсотні гектарів на самісінькому узбережжі Чорного моря. Прокуратура відкрила кримінальне провадження та розслідує можливі порушення земельного законодавства. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. 125-кілограмову бомбу часів Другої світової знайшли у європейському кварталі міста Франкфурт. Знахідку виявили поблизу будівельного майданчика. Близько 16 тисяч людей на 700 метрів довкола мають евакуювати з небезпечної зони. Снаряд знешкодить група фахівців, яка прибула до місця інциденту. Кількість поранених внаслідок теракту в центрі столиці Тунісу зросла до 20. Серед них 15 співробітників Служби безпеки та 5 цивільних, зокрема 2 дітей. 9 силовиків досі в лікарні. Нагадаю, напередодні в середмісті столиці жінка підірвала себе поруч із поліцейською машиною. Мотиви її вчинку поки що невідомі. На французький острів Корсика насувається потужний буревій. Про це повідомила метеорологічна служба Франції. Шторму вже присвоїли червоний рівень небезпеки. Очікують пориви вітру до 160 км за годину. Місцеві жителі готуються до негоди, щільно зачиняють вікна, а дехто вирішив на певний час залишити територію острова. Влада просить не виходити з помешкань без нагальної потреби. У Нідерландах збудують перший міст, повністю надрукований на 3D-принтері. Конструкцію виготовляли упродовж 4 місяців. Важить вона 4 тонни. Встановити переправу планують уже за кілька місяців над річкою в Амстердамі. Розробники запевнили, споруда міцна і витримає понад 5 сотень людей одночасно. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.